Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачевської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 16 липня 2014 року. Середа. Сьогодні Мукачевська греко-католицька єпархія вшановує Пресвяту Богородицю, прославлену у Мукачевській іконі, що знаходиться у монастирі отців Василіан в одноіменному місті, а також творить пам'ять про мученика Якинта. Святий Якинт походив із Кесарії Каппадокійської, що в Малій Азії. Юнаком він послуговував при дворі імператора Траяна. Один слуга доніс імператорові, що Якинт є християнином. Побожного юнака змушували відректися Христової віри, а коли він відмовився, то почали мучити різними способами. Якинта заморили голодом у в'язниці 108-го року. Його тіло згодом перенесли до рідного міста і поховали у родинному домі. На божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від Євангелиста Матея з 13 глави, з 31 по 36 стишок, де є такі слова. Іншу притчу він подав їм, кажучи: «Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках». Ще іншу притчу повідав їм: «Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до 3 мірок муки, аж поки все не скисне». Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком: «Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу». Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Апостоли просять про пояснення притчі не лише з потреби самим розуміти, але євангелист Матей зобразив їхній жест, щоб передати його нам з вами. Адже порівняно, ми не знаємо Писання настільки, наскільки б бажалося. Ми не знаємо до кінця навіть необхідних церковних традицій та приписів. Та якщо нас спитати, скільки раз ми питали про пояснення наших священників, то не отримаємо однозначної відповіді, бо питання віри для нас не є першочерговими. А відтак втішаємося думкою на кшталт: коли прийде час, тоді все зрозуміємо. Якщо ж подивитися останні новини наших телеканалів, то очікуваний час нашого просвітлення може і не настати. Тим більше, коли в спину дихає війна. Люди вигадали ідола випадком, щоб використовувати його як привід, що приховує їх власну нерозсудливість. Демокріт. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.